Руслан Муляр – співробітник Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України. Народився в 1975 році у Тернополі. Був неодноразово нагороджений відзнаками за героїзм та мужність, які проявив під час участі в антитерористичній операції. Загинув під час бойового завдання 26 травня минулого року на Луганщині внаслідок ворожого обстрілу. Сьогодні в пам'ять про випускника 20-ї школи, героя Руслана Муляра, на території освітнього закладу відкрили меморіальну дошку. Руслан Муляр, беремному 14-му році, один з перших, записався, і ми відбули з ним в складі групи на Луганщину захищати від російського окупанта нашу землю. Він був дійсно гордістю, мужній, бойовий офіцер, на якого рівнялися більшість молодих офіцерів Служби безпеки. За зразкове виконання військового обов'язку Руслану Муляру присвятили нагрудну відзнаку «Гордість Тернопілля». Нагороду вручили синам загиблого. Ці нагороди дуже приємні. Навіть ця нагорода, що не забувають його. Це дуже важливо для дітей, тому що вони ростуть, вони дивляться, вони питають. Це надто малий вік, 11 років, щоб сформулювати свою думку. І коли люди відзначають і пам'ятають його, то діти знають, що так, це було не даремно. Не мають приклад. Одне тільки засмучує, що тут в графі написано «посмертно». На урочистій лінійці були присутні співробітники, родичі та близькі друзі Руслана Муляра, адміністрація школи, учні і представники обласної та міської влади. Руслан Муляр, він має бути на цій стіні не тільки для того, щоб це була десь подія сьогоднішнього дня, а щоб сьогоднішнього дня він вас надихав на добрі справи. Бо кожен з вас має розуміти, за що віддав він життя. Глибоко схиляю голову перед родиною. Ви втратили сина, батька, але він став прикладом для інших батьків, інших дітей, інших держав. Безумовно, жодними словами не можна перекрити то горе. Але повірте, ви виховали достойного сина. До слова, у Тернопільській загальноосвітній школі номер 20 діє музей, присвячений полковнику Руслану Муляру.